Сьогодні у випуску. Урядовці пообіцяли підвищення зарплат медикам. Про проблеми маленьких сироварень. У Луцьку відкрили новий спортмайданчик. Радий вітати вас на 12-му каналі. До вашої уваги підсумковий випуск новин. У студії працює Олександр Андріюк і далі про таке. Реформуванню районів бути. В останній робочий день перед канікулами депутати таки схвалили новий адміністративний поділ. Згідно з документом, в Україні тепер замість 490 будуть 136 районів, хоча Кабмін пропонував лише 129. На Волині усе без правок. 4 планували, 4 затвердили. Верховна Рада України затвердила утворення 4 районів на Волині. Відповідне рішення підтримали 238 народних депутатів України. Постанова передбачає утворення в областях та Автономній Республіці Крим 138 районів замість 490 існуючих. Виходячи з відповідних параметрів, в першу чергу це кількість населення. Тобто в кожному районі повинно бути не менше 150 тисяч населення, що відповідає європейській системі класифікації субрегіонів. Як і планувалося, на Волині тепер буде лише Володимир-Волинський, Камінь-Каширський, Ковельський та Луцький райони. Експерти переконані, що таке рішення оптимізує систему управління в регіоні. Така кількість районів величезна, яка була, вона абсолютно не відповідала реаліям сьогоднішнього дня. В окремих районах Волинської області ці районні центри вже не виконували своєї ролі, яка була на них покладена. Тобто там вже не було установ, організацій, підприємств. Вони всі знаходилися вже в інших або великих містах, які були поруч, або в інших районних центрах. Зазначається, що межі районів встановлюються по зовнішній межі територій сільських, селищних, міських територіальних громад, які входять до складу відповідного району. Також стало відомо, що вибори депутатів районних рад згідно з постановою цієї осені вже не проводитимуться. Окрім того, передбачається, що ліквідація та утворення районів на тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей проводиться після повернення цих територій під загальну юрисдикцію України. Щодо скандального мовного закону, його розгляд перенесли на осінь. Ангеліна Гущина, Оля Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал. 1 вересня заробітна плата лікарів в середньому зросте на 3,5 тисячі гривень. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. 15 липня Кабінет міністрів ухвалив відповідну постанову. Також збільшать зарплатню медичному персоналу на 2,5 тисячі, а молодшому медичному персоналу – на 1250 гривень. Раніше Степанов повідомляв про те, що теперішній рівень заробітної плати українських медиків є недостатнім і має становити не менше 20-25 тисяч гривень. Проблеми з отриманням ліків. До редакції 12-го каналу звернувся учасник бойових дій, який не зміг отримати частину медикаментів безплатно, хоча держава це нібито гарантує. Ветерана забрала швидка із підозрою на інсульт. Після усіх обстежень йому дали список ліків, які потрібно. Частину пообіцяли дати безкоштовно, а решту треба купувати самотужки. Тож як так сталося, що попри державну гарантію на безоплатне лікування – доводиться витрачати гроші зі своєї кишені, розбиралася наша знімальна група. Дмитро воював на сході України 14 місяців. Каже, після повернення з зони бойових дій здоров'я підірвалось. Нещодавно чоловік звернувся до сімейного лікаря, бо сильно боліла голова. Швидка забрала атовця в районну лікарню в селі Липини. Там надали допомогу, зробили безплатне МРТ. Тоді виписали ліки, але попередили. Частину з них лікарня надати йому безплатно не в змозі. Ось зачерпнуті в нас є відділення, вам їх купляти не потрібно. Всі інші ліки вам потрібно купити. Купити за власний кошт. Лікарня забезпечити вас як атовця цими ліками не в змозі, оскільки кошти, які передбачені для лікування атовців, виділені для боротьби з коронавірусом. Йому порадили звернутися до сімейної лікарки, аби вона виписала частину медикаментів. Це реальний варіант, оскільки в Україні діє програма, згідно з якою деякі препарати пільговики можуть отримати безплатно. Отець мені сказали, що навіть якщо сімейний лікар мені випише рецепти на ці ліки, вони їх видати не зможуть,
оскільки сільська рада, де я прописаний, Підгайцівська ОТГ, не уклала договір з жодною аптекою, яка є на території районної лікарні, які могли б видати ці ліки по рецепту. Дмитро каже, обирати часу не було, біль був нестерпним, тож купив ліки за власні гроші, але все одно ситуація обурила. Виходить, що мене позбавили права на безкоштовні ліки. Чому ж так вийшло, що держава, яка покликала чоловіка на війну, не спромоглася дати йому те, що обіцяла натомість – безкоштовні ліки? Сімейна лікарка Оксана Чертюк каже, їх медзаклад не уклав угоду з двома громадами Луцького району – Смолигівською та Підгайцівською. І це означає, що пільговики, які прописані там, але уклали договір з лікарем медзакладу в Липинах, не можуть отримати компенсації за безплатні ліки. Дана громада уклала договір з аптекою, яка знаходиться безпосередньо в центрі Підгайців, аптечна мережа, і йому просто треба було звернутися туди, щоб отримати, утоварити дані рецепти, оскільки ці рецепти не утоварюються в кожній аптеці, бо це по договору. Цю ж інформацію підтверджують в Підгайцівському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Кажуть, якби пацієнт уклав угоду з сімейним лікарем з їх установи, проблем не було б. Нам не було сенсу в районній лікарні укладати з аптеками договір, тому що в нас є в Підгайцях своя аптека. Тут зручно отримав пацієнт рецепт, пройшов пару метрів і утоварив його. Втім, суть реформи первинної ланки саме в тому, аби обирати лікаря не за місцем реєстрації, а за особистим бажанням. Тож як діяти пільговикам, які опинились у подібній ситуації? Треба самостійно звернутися в органи місцевої влади, тобто стати на цей облік. По можливості, якщо є змога, все ж таки передекларуватися за місцем проживання у свого лікаря, оскільки кошти виділяються за місцем прописки. У медзакладі радять перед укладанням декларації проговорювати такі нюанси разом зі своїм сімейним лікарем, оскільки у форс-мажорній ситуації вирішувати бюрократичні нюанси не буде не лише часу, а й здоров'я. А ще запевнили, що поліклініка при районній лікарні таки спробує укласти угоду з Підгайцями, аби в майбутньому таких ситуацій не виникало. Тетяна Богаєнко, Василь Марищук, Максим Шинкар, 12 канал. На Волині відкрили дві поліцейські станції – одну в Ківерцях, а іншу в Струмівці. Правоохоронці кажуть, що ці об'єкти допоможуть в боротьбі за безпеку мешканців та правопорядок. Як вони виглядають та яким чином вони допоможуть поліцейським, дізнавалася наша знімальна група. У Підгайцівській ОТГ відкрили поліцейську станцію. Це службове приміщення для роботи поліцейського офіцера громади. Воно обладнане пультом, де заведено усі камери спостереження, що є на території. Основна функція – це попередження правопорушень. Тобто превенція, превентивна діяльність, щоб не допустити того правопорушення, яке могло б мати місце чи могло б відбутися. Вже після цього йде адміністративна функція, як того самого складання протоколів чи якась інша. Безперечно, не забрали від нас, на жаль, ще поки що документацію паперову, але вже потроху ми переходимо на електронний документообіг. Мешканці громади задоволені таким сусідством. Кажуть, тепер буде безпечніше. Ми будемо відчувати себе в безпеці і у разі чого, якщо, не дай Бог, якась небезпека чи ще що, дуже швидке реагування. Ставлюся прекрасно, тому що територія, коли охороняється і коли є до кого звернутися, і коли ти розумієш, що під боком є такий відділок, який завжди на місці, то, я думаю, вона додасть якогось порядку і впевненості людям. Поліцейську станцію облаштували в одному з нових житлових кварталів. Забудовник за свої гроші зробив ремонт, а сільрада закупила усю оргтехніку. Також підгайцівський офіцер громади отримав нещодавно новеньке авто, чого раніше, каже, дуже не вистачало. Коли в райвідділі одна машина на 5, 6 чи 7 чоловік, і хто перший взяв машину, то і встиг. А тут у тебе на одного одна твоя машина. Нині на Волині вже діють 30 офіцерів громади. Від бринзи до рокфору з пліснявою. У селі Хорлупи Ківерцівського району місцевий фермер виготовляє понад 20 видів сиру. Для цього він тримає стадо кіз. Про реалії такої нелегкої справи розповість наша Ангеліна Гущина. Кожен селянин займається тим, до чого лежить душа. Це стадо мешканця села Хорлупи Ківерцівського району Ігоря Савчука. У нього в господарстві понад 150 кіз. Чоловік розповідає, його день розпочинається о 5-й ранку, адже саме в цю пору треба вперше доїти кіз. Для цього у фермера є спеціальні апарати. Ця процедура займає півтори години.
Ну, не важко, то не руками. Прості апарати, так? Да. Дві кози зразу доїть. Доять кіз двічі на день, стільки ж їх і випасають. Кожного разу по 3 години. Та й худоба тут різна. Чоловік розводить 4 породи – заанеську, альпійську, чеську та ламаншу. Оце ламанчу, бачите, в неї ушки маленькі. Порода виведена спеціально на якість молока, щоб молоко було без запаху. Козенят відлучають від матки після народження та годують вручну 3 рази на день. Кожне, додає господар, випиває по літрі молока. Да, всі козенята випиваються соски. Ви їх відлучаєте від матки, зразу? Зразу. Бо потім на полі вони суть і молока потім коза не хоче давати. Першу козу, розповідає фермер, купив, коли донечці через хворобу порадили пити саме козяче молоко. Відтоді почали розводити власне стадо. З ним, мовляв, легше, ніж з великою рогатою худобою. Тоді продукцією зацікавилися й столичні бізнесмени. За словами чоловіка, навіть була домовленість, що вони нададуть морозильну установку і для них фермер морозитиме молоко. Втім, не судилося, адже кияни загинули у ДТП. Тоді фермеру довелося шукати нові шляхи для розвитку справи і взялися за сироваріння. Свій сир зробив, ще я його не називав, бо ще він дозріває. Ще йому 2 місяці. Буду думати, як його назвати. А так люблю голландський, гауда, рокфорт з голубою плесенью, кротен з білою плесенью, копчені сири, косічки, моцарели, бурати. На те, щоб отримати базові навики сироваріння, пішов рік. Спершу вміли робити лише бринзу. Нині ж в асортименті сім'ї Савчуків 25 видів сиру. Це російський. Це ж з пліснями? Так, він покривається, його миється, потім солоною водійте і так щотижні. Тобто він не просто 10 місяців там лежить? Так, його треба перевертати практично кожен день. За словами господаря, сировини вистачає, кози хороші, дають достатньо молока, є що по 5-6 літрів. Та от з реалізацією товару проблема. Нема збуту. Щоб добити ліцензію, треба зробити приміщення для дозрівання сиру, зробити сироварню, вільного зала, тоді можна за якусь торгову марку, на те треба кошти. Заготівля кормів забирає багато коштів. І виходить замкнутий круг. Чекає Європа на заробітки. Люди приїздять до фермера купувати сир, та це, каже, не покриває усі витрати. Ярмарків, як таких, для успішної реалізації товару немає. Та й справа не з дешевих. Одна заготівля сіна вартує понад 30 тисяч гривень. А це треба робити 2 рази на рік. А ще вакцинація худоби і чимало іншого. Дуже хочеться, каже чоловік, збудувати хоч ангар для зберігання та витримки сиру. Та наразі це непідйомна сума. Тому в планах фермера зменшувати поголів'я наполовину. Я не вкусний. Я не вкусний. І до новин спорту. У Луцьку запрацював спортивний майданчик біля входу в центральний парк. Ще рік тому там були хащі та сміття. Нині ж це мультифункціональний корт, де можна грати у баскетбол, волейбол та бадмінтон. Відкриття минуло не банально. Посадовці Луцькради зіграли матч із професійними баскетболістами команди «Старий Луцьк». Як це було, бачила Тетяна Бугаєнко. Нарешті відкриття. У Луцьку біля входу в центральний парк запрацював спортивний майданчик. Тут можна грати баскетбол 3x3, волейбол та бадмінтон. У день відкриття обійшлись мінімумом офіціозу. А посадовці міськради вирішили самі випробувати корт та зіграти з професійними баскетболістами команди «Старий Луцьк». Тож костюми та туфлі змінили на спортивну форму і кросівки. У провладній команді – заступники міського голови Григорій Недопад та Костянтин Петручук, радник Луцького міського голови Ігор Поліщук, очільник департаменту молоді спорту Володимир Захожий та професійний баскетболіст Дмитро Швагринський. Ми декілька разів виходили з командою, грали не на цьому полі, з окремими учасниками команди. В нас є виїзне таке кільце для стрітбола. Ми грали біля головного корпусу Лесі Українки під час наших таких традиційних спортивних вихідних. Капітани тиснуть один одному руки і гра розпочинається. Кожну нову атаку за лінію 3 очкових.
За цей час зробили декілька замін, аби пограти в баскетбол 3-3 могли всі учасники команди. Завершився поєдинок з рахунком 11-10. Перемогла Луцькрада. Захищається! Ну і! Чиновники зізнаються, розуміють, що їм піддавались, але все одно грати з професіоналами було цікаво. Ми бачили, що вони нам піддавалися, але все рівно професіонали є професіонали. Я їх тільки питав, чи мене дуже смішно виглядає на їхньому фоні. Сказали, це нормально. Опісля показовий матч відіграли жіноча волейбольна команда «Берегиня» та юнацька команда «Дю США». Не втримався і потрапив у сітку, так? А в цей час тренувались гравці у бадмінтон. Цей вид спорту у Луцьку поки не розвинений, але, переконані аматори, все попереду. Бадмінтон важко розвивається. Вивищена – це взагалі є перша, наскільки я знаю. Тобто я взагалі ніде не бачив, не зустрічав. Дуже хороший вид спорту, тому що він є дуже динамічний і дуже енергоємний. Тобто з боку кажеться, що це легко, але насправді це дуже важко грати. І він потребує великої координації. Оцінили якість майданчика й професійні баскетболісти. Сподіваються, що поява нового корту спонукатиме молодь ще активніше займатися спортом. Добре, що така локація з'явилася в місті Луцьку, де кожен бажаючий зможе прийти і спробувати свої сили, вдосконалюватися в різних видах спорту. Не обійшлось в цей день і без подарунків. Дмитро Чайковський вручив баскетбольну майку головному редактору 12-го каналу Олександру Бугаєнку за участь у нещодавньому турнірі 3-3. Запросив грати і надалі. Олександру за участь. Ваші оплески! Пограти на майданчику можна буде за попереднім записом. Працюватиме він щодня з 8:30 до 22:00. Записатись можна за номерами, які ви бачите на екрані. За дотриманням графіку до записів стежитиме працівник, який також записуватиме відвідувачів у журнал і загалом контролюватиме, аби на майданчику був порядок. Тетяна Бугаєнко, Василь Марищук, 12-й канал. 17 липня світ згадує події 2014 року, коли в небі над Донбасом збили пасажирський літак. Тоді загинули всі пасажири та екіпаж лайнера, загалом 298 людей. Після років розслідування влада Австралії та Нідерландів офіційно звинуватили Росію в цій авіакатастрофі. А от Кремль будь-які звинувачення відкидає. Нині слідчі встановили, що борт збили зенітним ракетним комплексом «Бук» російського виробництва. Процес над першими чотирма обвинуваченими почався у березні 2020 року. Через пандемію коронавірусу слухання відклали. 8 червня суд поновив свою роботу. Початок кримінального судового процесу в цій справі експерти вважають важливою віхою у напрямі встановлення справедливості і притягнення до відповідальності винних. Це були усі новини. Якщо у вас є більше інформації, якою ви хочете поділитися з нами, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. 063 12 12 012. Для вас у студії працював Олександр Андрійюк. Залишайтесь на 12-му каналі. Будьте здорові!